Павло Глозовий. Гумореска. Дві поради. Прийшов хворий до лікаря. Кепське, каже, діло. Ломить ноги, крутить руки, туситься все тіло. Де працюєте, шановний? Тут. У нашому місці. А яка у вас зарплата? 150. 200. Ось що я вам раджу, каже лікар. Калорійні споживати продукти. Масло, ряженку, сметану, овочі. Та фрукти. Це пішов, заходить інший, горбиться та стогне. Ой, щось я кажу, холодно, холодно. Тіло просто сохне. Заробляєте ви скільки? Пенсію приносить листоноша. Небагато. То для мене досить. То давайте, каже лікар. На ходьбу натиснем. Більш бувайте на повітрі, заряджайтесь киснем.